Дві пралки та дві сушильні машини розміщені в одній з кімнат територіального центру у центральному районі Миколаєва. Випрати речі у перший день роботи прийшла пенсіонерка Лариса. Вона прийшла, принесла речі. Спасибо, що о нас заботяться. От у мене поламалась машинка, наприклад, стиральна. Я зараз не можу її просто справити. Дорого. От. Я із-за цього прийшла сюди. Я думаю, що ідея дуже хороша. Приймає та пере речі у соціальній пральні Лариса. Жінка каже, прийшла інструктаж та взялася до роботи. Сьогодні перший день ми стираємо. Уже у нас 6 клієнтів, несмотря на такий ранній час. В зависимості від белья, я вибираю градуси і какая стирка? Слабая, средняя или сильно загрязненная от этого? Все, примерно стирка длится час и сушка тоже час. Працівниця пральні Лариса говорить, починає роботу о 9 ранку, а останнє прання приймає о 3 годині дня. Пральня запрацювала за ініціативи благодійного фонду Stabilization Support Services. Про це розповіла регіональна координаторка фонду Анна Василенко. Як ми всі добре знаємо, з квітня 22-го року в місті Миколаєві почалася проблема із водопостачанням. Спочатку його не було взагалі, але на сьогоднішній час так питання і не вирішено. Дуже великий попит серед населення був на те, щоб мати можливість випрати речі в якомусь певному місці. А якщо це буде така послуга безкоштовна, то, як сказала нам місцева влада, то це буде взагалі дуже хороша ініціатива. Регіональна координаторка благодійного фонду зазначила, що фонд отримав підтримку від місцевої влади, а саме дозвіл на розміщення пралень у територіальних центрах Центрального та Корабельного районів. Місто Миколаїв протягом війни плідно співпрацює з багатьма міжнародними організаціями, благодійними фондами, які допомагають нам створювати умови для життя миколаївців. І саме сьогодні ми знаходимося на одному з об'єктів, де завдяки благодійному фонду стабілізаційної підтримки відкрита сьогодні тут, в місті Миколаєві. Благодійний фонд забезпечив територіальні центри пральними машинами, сушильними барабанами та миючими засобами. Деякий час фонд відшкодовуватиме і кошти за споживання електроенергії, підкреслив Анатолій Петров. Соціальна пральня працює з понеділка по суботу з 9:00 до 17:00. Звернутися до соціальної пральні може кожен охочий. Катерина Шелест, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.